Коли в твоїй душі настане холод, зігрітися не зможеш вже нічим, схились в молитві перед добрим Богом, Спасителем, заступником живим. Про все скажи, що мучить серце й душу, чим впоратись уже немає сил. Віддай йому свою нелегку ношу, покірна будь і не сумуй сама. Намарно всі в душі твої переживання, тобі ж від цього легше не стає. Як в серці буде чистота й смирення, душевний спокій раптом настає. Писання вчить про праведність і святість, хай над тобою не панує гріх. Господь явив до людства свою милість, і з покаянням він чекає всіх. Тобі, Спаситель, хоче дати силу, дозволь, щоб він у серці місце мав. І вірна будь Христові до могили, щоб він у край чудесний міг тебе забрати. І день, і ніч ти думай лиш про неї, про дивну зустріч в славних небесах. Ти полетиш над грішною землею, вже більш не буде сльоз в твоїх очах. Не буде горя, болю, ні розлуки, ти будеш вічно з Господом святим. В небесний край Ісус веде за руку, він має владу над усяким злом. Ісус здолав ворожі людські сили, і нам поможе гріх перемогти. Без Господа ми б цього не зробили б, чи цінем Божу допомогу ми? Згадай, не раз же на шляху земному Господь тебе від смерті рятував. Віддай йому подяку, Господу живому, за те, що він тебе спасти бажав. Він полюбив тебе й мене навіки. Це не земна, це пресвята любов. Любов прощає і нам дарує вічність. Ісус для цього із небес зійшов. Син Божий залишив всю славу неба. Спасти від пекла хоче всіх людей. Повірити, покаятись лиш треба. Хай сльози каяття течуть з очей. Амінь.